он момент. Кидай! Кидай! Ні, ще не кидати. Це зовсім інша гра. Кидай! Секунду, так. Давай, передавай! Акуратно, легенько. Останній стає на початок, акуратно передаєте рецепт. А ти де? А в них Обережно! А передавайте, аккуратніше! Ай-яй-яй, просто не кидай. Передавай, передавай, передавай. Прийдь. Ну, ви ще. Вилітай, вилітай. В нормі кажуть, що було правило так.